Перша виставка самодіяльного художника Асафата Дністряна у Хмельницькому виявилася відкриттям як для поціновувачів образотворчого мистецтва, так і для визнаних майстрів пензля. У нього остре око, зір прекрасний, відчуття кольору, гармонія, співзвучі кольорів прекрасно. Я вважаю, що це дуже цікаво. Було б корисно подивитись мешканцям нашого міста. Тим більше, що цього автора ми тут ніколи не бачили. Особливе місце в творчості Асафата Дністряна посідає історична тематика. І це не випадково, адже він воював у лавах УПА. А потім 25 років поневірявся за це в радянському концтаборі у Заполярній Воркуті. Я звичайно після цих комуністичних дій тої церкви трохи постановлював. У нас там в Карпатах знищили майже церкви, то іконостаси реставрував. На виставці відбулася презентація книги Асафата Дністряна «Від Карпат до Заполярія», в якій викладено подвижницький життєвий шлях 90-літнього митця.